Опановувати ази музичної освіти діти повинні в комфортних, сучасних умовах. Це добре розуміє місцева влада Мирнограда, тому залучили грантові кошти для повного оновлення музичної школи. В будівлі, розташованій у мікрорайоні Східний, повним ходом триває реконструкція. Зовні вже практично повністю оновлений ганок, всередині приміщення виблискує новеньким ремонтом. Закончена работа по замене всех коммуникаций. Уже на завершающем этапе отделочные работы у нас. Останется тут буквально там постелить линолеум. Сейчас на данный момент мы занимаемся благоустройством. Є в оновленій музичній школі ще одна особливість – сучасна звукоізоляція. Это акустические панели, сделаны на основе гипсокартонных листов, там со своими особенностями, то есть есть специальная перфорация, вот, которая не дает распространяться шуму из данного помещения в соседние. Это чисто импортная продукция, она не выпускается у нас в стране, то есть это Канада, Германия. Ця музична школа знаходиться в одному з корпусів НВК гімназії, яка працює з 1989 року. До початку реконструкції тут навчалось 220 дітей. Після завершення робіт їх кількість збільшиться до 350. Буде 22 класи, будуть закуплені 18 нових фортепіано, концертний рояль, а також чекаємо ще сюрпризи від області. Зручні кабінети – власна студія звукозапису. За проєктом заклад буде надсучасним і комфортним для навчання. Общая стоимость строительных работ по результатам тендерных торгов составляет 12,5 миллионов. Финансируются они Европейским инвестиционным банком в рамках программы, надзвичайної програми по відновленню України. За виконанням робіт з реконструкції пильно стежать представники міської влади. Зазначають, підрядник працює сумлінно і без затримок. Музикальна школа відремонтована з новими сучасними музикальними інструментами, відкриє двері для своїх вихованців. Музикальна школа і 9-й садик – це складові всеукраїнської такої великої програми «Велике будівництво», ініціатором якої був президент України Володимир Зеленський. І велике кількість об'єктів зараз реалізується як в цілому в Україні, в Донецькій області, так і в Мирнограді. Завершити всі ремонтні роботи будівельники повинні вже цього року, тож і творча молодь Мирнограда, і викладачі музичної школи з нетерпінням чекають на початок занять в новенькому приміщенні.